Київ навіть теоретично не розглядає будь-яких поступок щодо питання Криму. Про це заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба. Він нагадав, що переговори можуть початися лише за умови, що Росія виведе свої війська з нашої території. При цьому Київ не розглядає навіть теоретично будь-яких поступок щодо Криму. І примушувати Україну до переговорів на інших умовах немає жодного сенсу, запевняє в цьому пан Кулеба. Однак при цьому він зауважує, готовність Кремля до діалогу позірна. Насправді ж Москва потребує паузи, аби відновити ресурс і почати війну з новою силою.